Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація в Одесі та області залишається повністю контрольованою та стабільною. Звичайно, ймовірність ракетних та авіаційних ударів ворога залишається дуже високою, хоча у морі штормить, але наявність російських кораблів присутня. Є ракетоносії. Ситуація динамічна і може змінюватись, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Сили оборони знають, що робити. Кожен з нас знає, що робити, бо ми віримо в нашу перемогу. І кожен день наближає нас до неї та довгоочікуваного миру. Ну і трошечки про вий на болотах. Сьогодні на Московії день мертвого півня. Пояснюю. Мертвий, тому що плакався Мертвечук. А півня, тому що мова, звичайно, про як його дирижера чи кухаря Пригожина і Вагнера. Їм буде смерть. І сподіваюся, найближчим часом. Отож, мертвий півень на Росії ниє і плаче, бо їх уб'ють, а Україна переможе. Усім нам тихої ночі, віри в Збройні Сили, віри в Україну та Бога. І єдність. Я дуже вас завжди прошу про єдність. І як би важко не було, намагайтеся за нагоди відпочити. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам і мертвим півням. Все буде добре.